Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закатувати помідори з алечею. Нам потрібно помідори середнього розміру, алеча жовта, перець болгарський, перець гострий, петрушка, листя селери, часник, сіль та цукру з розрахунку. Одна столова ложка солі та 2 столові ложки цукру на 2-літрову банку. На дно банки викладаємо петрушку, селеру, нарізані часник, перець болгарський та перець гострий. Закладаємо банку помідорами та алечею. Готуємо маринад з води, солі та цукру. Помідори заливаємо маринадом та накриваємо кришкою. Помідори ставимо у каструлю, дно якої вкрите старим рушником. Наливаємо води, доводимо до кипіння та кип'ятимо, поки декілька помідор не трісне. Помідори витягуємо та закатуємо кришкою. Залишаємо до повного остигання. Ось які вони вийшли. Смачного!